Суддею Верховного суду США стала Емі Барретт, прибічниця Трампа та набожна католичка. Чим ще загрожує американському народу, а також про реакцію тамтешніх політиків на призначення, розповість Мирослава Танська. Трамп переміг. Щоправда, поки що не у президентській гонитві, а у Верховному суді США. Відтепер із 9 суддів тут 6 його представників. Суддею Верховного суду стала 48-річна Емі Барретт. Вона замінила на посаді легенду американської феміди Рут Гінзбург, яка померла всередині вересня. Новообрана Барретт уже склала конституційну присягу у Білому домі і вступила на посаду. Верховний суд – це структура, незалежна не лише від Конгресу та Президента, а й від приватних організацій, що діє в інтересах держави, і я діятиму так само. Кандидатуру Барретт висунув Дональд Трамп. За неї проголосували 52 сенатори проти 48. Це всі сенатори-демократи, а також соратниця Трампа від республіканської партії Сюзен Колінз. Вперше за півтора століття члена Верховного суду призначили без підтримки партії, яка перебуває в меншості. На посаді Барретт перебуватиме довічно. Трамп із такого рішення лише радіє. Рівність, неупередженість та правдиве конституційне право – це те, з чим щодня стикаються американці. І це одне з найбільших досягнень американської політики. Саме воно дає можливість нашій країні розвиватися дедалі більше. У повноваженні цього суду розгляд питань найвищої важливості. Найперше у формулюванні американських законів. Рішення суду може вплинути на спірні питання щодо права жінок на аборт, а також щодо одностатевих шлюбів. Але новопризначена суддя, набожна католичка, виступає проти передчасного перервання вагітності та ЛГБТ-спільнот. Щоправда, присягається працювати незалежно від власних уподобань. Шановні американці, я обіцяю робити свою роботу без будь-якої упередженості та страху, а також незалежно від політичних гілок та моїх особистих переконань. Попередниця ж Барретт була її цілковитою протилежністю. 86-річну Рут Гінзбург вважали однією з ключових жінок країни. Вона була активною борчиною за права жінок. Після її смерті у Вашингтоні сотні людей принесли квіти та свічки до будівлі найвищого правового органу США, аби вшанувати пам'ять діячки. Тим часом демократи твердять, призначення Барретт неправильне. Вони переконані, нову суддю мав призначити президент, який переможе на виборах 3 листопада. Але реальних важелів, аби запобігти цьому рішенню, не було. Мирослава Танська, 5 канал.